Конкурсна програма передбачала проведення гри у формі експрес-подорожі по 7 станціях-зупинках. На кожній станції командам було запропоновано дати відповіді на питання та виконати завдання щодо державної та народної символіки України, звичаїв та традицій народу, пам'ятних місць та видатних постатей нашої країни, загальнолюдських цінностей та моральних якостей справжнього громадянина України. Участь у експрес-грі взяли 15 команд з навчальних закладів Ставищенського району. Традиційно учнів зібрали у актовій залі Центру творчості, але для початку провели приємну місію. Оголосили результати експедиції «Київщина козацька», яка відбулась у вересні місяці. А призові місця переможців розподілились так. Друге місце – за Розкішнянською школою і Торчицьким НВК. Перше – за Гостромогильським НВК. Варто зазначити, що саме робота гостромогильських школяриків посіла третє місце в області. А далі перейшли до експрес-гри. Оголосили правила та вирушили по станціях-зупинках. Кожен навчальний заклад представив команду учнів 7-9 класів у складі 5 осіб. Для підготовки і проведення конкурсу був створений організаційний комітет у складі Наталії Будакової, Наталії Міщенко, Тетяни Братчик, Любові Козак та Людмили Дешлюк, які і підвели підсумки гри. Четверте місце за Ставищенським навчально-виховним комплексом номер 1, третє – за Стрижавською школою, друге займають учні Ясенівської школи та перше – за учасниками з Гострої могили. Переможці отримали енциклопедії та почесні грамоти.